Школа депутата місцевої ради запрацює в Кіровограді з 10 вересня. Це один із кількох проєктів, які запускає Центр перепідготовки і підвищення кваліфікації кадрів в обласному центрі перед виборами 2015. За кілька днів до початку роботи школи презентували навчальну програму. Це 16 годин лекцій і семінарів-тренінгів. Вони розраховані не лише на кандидатів депутата місцевих рад і представників місцевого самоврядування. Навчатися у школі зможуть усі, хто прагне розібратися в виборчому законодавстві. Ця школа буде працювати протягом виборчого процесу і після виборів в частині роботи і діяльності депутатів в місцевих радах. А перша частина, вона орієнтована на процеси, які будуть торкатись передвиборчої програми, підходів, формування виборчих програм кандидатів, механізмів агітації тощо.